В липні на Тернопільщині втопилося 12 людей. Лише впродовж трьох днів з 6 до 8 липня на водоймах області втонуло 7 людей. Серед них 14-річна дівчина в Заліщицькому районі та 15-річний хлопець в Івачеві. В основному це люди, які не вміють плавати, люди, які в воду заходять, вживаючи спиртні напитки, або просто плавають в невивчених місцях, де є різкі течії, де є струмки, які мають охолодження, людей хапають судороги, і людина не випливає, тоне в даних місцях. Статистика рятувальників стверджує, понад 70% потопальників перед купанням вживали алкоголь, а 90% нещасних випадків трапились у непристосованих для купання місцях. На Тернопільщині є лише один пристосований для купання пляж, так званий Дальній у Тернополі. Те питання, яке сьогодні стоїть, що поки ми не зрушимо цього місця, що в нас в області є лише один паспортизований пляж, це в місті Тернополі, а по районах тільки залишається для статистики, що подаються ці місця, де є розташовані рятувально-водолазні станції, то навряд ли ми щось зробимо краще. На Тернопільщині близько 1000 ставків і озер, 26 водосховищ і 6050 кілометрів річок. Рятувально-водолазна служба Тернопільської області налічує лише 7 рятувально-водолазних станцій у Тернополі, Ланівцях, Борщові, Гусятині, Бережанах, Чорткові і Заліщиках. Представити рятувальника до кожної людини, каже Василь Козак, неможливо, відтак закликає дотримуватися правил безпеки поведінки на воді. Літо буде і надалі спекотне. Хотілося, щоб і бажання наше, щоб наші люди все-таки купалися в тих місцях, де вони охороняються, хоч там вони і не облаштовані так, як треба, але вони є безпечними по даний час. І згідно статистикою по Україні, там, де розташовані рятувально-водолазні станції, де розташовані рятувальні пости, 99,9% в тих місцях немає загибелі людей на водних об'єктах. Тим часом рятувально-водолазна служба Тернопільщини, каже її очільник Василь Козак, фінансування на наступне півріччя немає. Відтак, чи буде кому врятувати людину з води в наступні півроку, сказати не береться.